триденну жалобу оголосила в Португалії. Там внаслідок лісових пожеж загинуло 62 людини, і ще кілька в лікарнях у критичному стані. Пожежі почалися в ніч проти неділі, і локалізувати їх і досі не вдається. Через сильний вітер вогонь поширюється далі. До гасіння залучили 600 вогнеборців. За даними МЗС, українців серед жертв та постраждалих немає. Туристів закликають утриматися від поїздок до Португалії.